І прицільний знак Ярша. Це я покажу такий невеличкий прикольненький камінь. В нього 4 функції. Він може мати автоматично щось викинути, наприклад, викинув, підняли і воно там спалюється. Тушіння, самотушиться. Наприклад, кинути там снаряд полум'я. І також сою підпалити. Щоб, знаєте, не валити там, всі просто відчинити. І тут підійде стол, не стол, теж щоб сидіти. Це можна так організувати хату, людей хату. І тут такий стол. Я взяв такі стінки, поставив, туди камін. Ну, багато місця не займає. Він може бути менший, я просто можливо поставив. І він менший буде. Якщо можна переконатися. Так. Я думаю, що